На українській конституційній кухні стає дедалі гарячіше. Про зміни до головного закону президент заговорив ще рік тому. Але що саме готувала влада, залишалось таємницею за сімома печатками. Дехто з парламентарів трохи підняв завісу таємничості, та повний текст новацій досі не оприлюднили. Ощасливити українців обіцяють вже незабаром. Мовляв, залишилось лише декілька нюансів. Венеційська комісія схвально проаналізувала те, що було напрацьовано комісією по децентралізації. Ми отримали висновок, в якому є певні технічні рекомендації, які зараз робоча група в рамках конституційної комісії розгляне. І ми готові до проведення завтра пленарного засідання конституційної комісії, де розглянемо робочий проект змін до Конституції. Та експерти вже заздалегідь невдоволені такою жвавою роботою. Мовляв, вносити зміни до Конституції зараз аж ніяк не на часі. Бо на процес створення основного документу країни тиснуть, вважає екс-заступник секретаря РНБО Степан Гавриш. Причому не західні колеги, а кремлівський ватажок та його сателіти із самопроголошених республік. Історія не знає практично випадків прийняття змін до Конституції чи нової Конституції в час війни чи громадянської війни. Думаю, що цієї конституції, змін до конституції, хоче перш за все Путін і його оточення. І це є предметом домовленості, в тому числі закріплених мінськими угодами. Звісно, ніхто на Банковій слова не промовив про подібні речі. Там конституційний процес називають життєвою необхідністю, аби втримати цілісність країни. І наполягають, що децентралізація – усьому голова. Та є одна проблема. Якщо зміни не встигнуть прийняти до 25 жовтня, тобто до проведення місцевих виборів, потім доведеться проводити ще одні позачергові. Якщо ми до 25 жовтня поточного року не завершимо конституційну реформу, а видається так, що навряд чи це можливо завершити, це означає, що органи місцевого самоврядування будуть вибрані на старих повноваженнях. А якщо вони будуть вибрані на старих повноваженнях, то це означає, що всі наші кроки по передачі політичних повноважень на місця не зможуть бути реалізовані. Президент заявляв, що тоді потрібно проголосувати в парламенті бодай одну єдину частину змін щодо повноважень місцевої влади. Та після пропозиції гаранта поспішати, спікер Гройсман відіграв ситуацію і запропонував провести цьогорічні місцеві перегони зі старими повноваженнями, а вже за 2 роки наділити міста та райони неосяжною владою. А що ж зрештою криється за цим визначенням? Приміром, ліквідувавши рай та обладміністрації, замість них місцеві керманичі мають перейти до виконкомів. Замість губернатора – префект, який буде креатурою президента. Гарант також зможе розганяти місцеві органи влади, якщо вгледить у їхній діяльності протиріччя із Конституцією. Частина політологів вбачає у цьому якраз не децентралізацію, а навпаки. Ці зміни, які нині пропонуються власне до внесення до Конституції, є політичним рішенням на збереження влади президента і на таку подальшу централізацію. Катерина Одарченко додає, нардепи навряд чи охоче підтримують зміни до Конституції, які приховано посилюють політичну владу президента. Йому натомість доведеться ламати голову, як змусити народних обранців погодитись. Бо, наприклад, ті ж самі Мінські угоди передбачають, що славнозвісна децентралізація має запрацювати вже до кінця поточного року. Але Гарант вже не один раз доводив, що він вміє домовлятись, навіть із політичними опонентами. Анастасія Асієва, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».